Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю! В эфире телеканала АТР мы продолжаем информационный вечер. Следующие 3 часа будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. С вами я, Гульсум Халилова, и мы начинаем. Початок розведення сил у Петрівському перенесли, коли тепер воно має відбутись. Очільник МЗС Німеччини сказав, коли відбудеться зустріч у нормандському форматі. Чекати відносно недовго. Нардеп фігурант секс-скандалу поки не йде у відставку. Яременко пояснив, чому. Рада представить гостя нашей студии Мирослав Гай, керівник благодійної організації «Фонд Мир и Ко». Витаю. Салам алейкум. Алейкум селям. Нашу с вами беседу мы начнем с горячей новости. Буквально несколько минут назад Международный суд ООН решил, будет рассматривать иск Украины против России относительно нарушения ею международной конвенции и ликвидации всех форм расовой дискриминации. Об этом на своей странице в Facebook сообщила заместитель министра иностранных дел Украины, а также представитель Украины в Гаагском суде Олена Зеркаль. Она написала: «Мы выиграли». Ну, как вам такая новость? Ну, чудова новина. Чудова новина. Але я вважаю, що це дуже важливо, що у нас продовжуються якісь судові тяжби з Російською Федерацією. Але зараз, звичайно, головне питання, щоб ми висунули до Росії консолідовану претензію щодо війни, окупації Криму, катувань і переслідувань кримсько-татарського населення, українських громадян на Донбасі, тисячі загиблих, нищення інфраструктури. Це потрібно робити зараз. Минула влада, принаймні Міністерство юстиції, я знаю, що вони займалися з збором доказів. Причому вони залучали широкий спектр громадських активістів. Мій товариш Семенко Бакаєв з організації «Стоп терор». Така організація, яка вже 6 років веде і інформаційну протидію, займається розвідкою, цивільною розвідкою, яка допомагає нашим військовим. Вони збирали такі дані. І всі ці дані вони мали направлятися в 3 міжнародних суди. Скажите, який зараз стан справ, я не знаю. Что это дает? Я так понимаю, что это работа на долгосрочную перспективу, Це багато чого дає. По-перше, це дає нам можливість мати консолідовану позицію на перемовинах. Бо Росія, скоївши страшні злочини проти людяності, програє Україні в судах, якщо грамотно відстоювати свою позицію. І на майбутнє це, по-перше, і репарації. Нагадаю, що Німеччина платила репарації за Першу світову війну десятки і десятки років. Фактично вона, здається, в 12-му році закінчила виплачувати. Це Перша світова. За Другу світову так само вони виплачували і єврейському спільноті, єврейській спільноті, виплачували великі гроші. Крім того, вони і досі зараз платять по деяких руйнуваннях, які завдала Німеччина Гітлера. Росія буде так само платити Україні, поновлювати інфраструктуру, відбудовувати Крим, відшкодовувати всі збитки моральні, але для цього потрібно це робити. Зараз поки що більший успіх в цьому мають цивільні. Цивільні подають десятки позовів. Це трильйони доларів, які ми маємо отримати. Як вчинили, наприклад, родини MH17. Вони найняли адвоката, який вів схожу справу після збиття Боїнга Ливией. Да, давайте мы на Донбасс перешли. Я все-таки хочу на теме Донбасса продолжить и обговорить разведение войск на Донбассе. Не менее важная тема, а именно появилось сообщение, что спецпредставитель ОБСЕ в Украине Мартин Сазик сообщил, когда в Петровском начнется разведение сил. Давайте его послушаем. Тристороння контактна група за участю представників певних районів Донецької та Луганської областей України погодила дату і час початку відновлення виведення сил і техніки у зоні роз'єднання в Петрівському. Виведення сил і техніки почнеться в суботу, 9 листопада о 12:00 за київським часом. То есть завтра все-таки разведение сил в Петровском состоится? Не факт. Ми не знаємо цього. Я сьогодні спілкувався з... А по вашим данным там есть обстрелы?
Просто інформація разна. Дивіться, українська сторона не обстрілює, особливо в ділянках розведення, дуже охайно себе поводить. Зараз розведення було зірване через заяви російської сторони. Вони заявили, що Україна їх нібито обстріляла. Це неправда, це брехня. Тобто ми не знаємо, з яких причин це було зроблено. Можливо, вони хотіли б затримати час, може були не готові, може ще якісь причини. І я не здивуюся, якщо завтра вони знову заявлять, що вони не відходять. Але ви про інше подумайте. Ані в Станиці Луганській, ані в Золотому, ані в Петрівському зараз ми не бачимо наявності і підготовки до відведення військ. Вот про подготовку мы поговорим обязательно. Я просто хочу сейчас подключить военного эксперта Игоря Романенко к нам в эфир. Алло, Игорь, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да, добрый вечер, я вас слышу хорошо. Да, спецпредставитель спецпредставитель ОБСЕ в Украине Мартин Сазик заявил, что завтра уже начнется разведение войск в Петривском. Вот что вы думаете по этому поводу? Действительно ли завтра оно начнется? Мы подготовлены были, войска имеется в виду, сегодня. Однако со стороны сепаратистско-российских войск не получили подтверждения. Ну, как известно, это дело осуществляется ракетами. На 12 часов сегодняшнего дня мы предлагали начать осуществить разведение. Значит, та сторона это не подтвердила, поэтому перепроверились и перенесли еще на сутки, на завтрашний день. А с 4-го перенос на 8-е был связан с тем, что были нарушены режим тишины и имели место обстрелы. То есть правильно ли я понимаю, что украинская сторона к разведению войск к Петривскому готова? Да, именно так. Спасибо. Игорь Романенко, военный эксперт, был с нами на прямой связи по телефону. Я просто хочу, пока мы говорим про разведение, да, уточните обязательно, просто пока мы говорим про разведение в Золотом, Станице Луганском, в Петривске, президент Владимир Зеленский заявляет, что есть еще планы о разведении сил на новых участках. Давайте послушаем, когда и при каких условиях. Як далі буде і в яких містах чи містечках чи місцях буде розведення? Який формат далі обміну наших людей буде? В які терміни? Який формат може бути для місцевих виборів? Всі ці питання треба один одному задавати і вирішувати на нормандській зустрічі. Але проговорювати це, а потім вже приходити до нашого суспільства і казати, ось такі є рішення. Давайте їх обговоримо, ці рішення. Ніяких секретів від суспільства з цього приводу не буде. Ну вот как-то так заявил президент Зеленский. Давайте не будемо глядачів трошки в оману вводити. Українських військ в Петрівському немає. Вони зайняті Російською Федерацією. І нас там не було. Мається на увазі до війни. Ми були, а от зараз воно зайняте російськими військами. Відведення відбувається на цій ділянці з боку села Богданівка. Тому коли кажуть, ми готові відводити з Петрівського, ми стоїмо біля Петрівського, це так. Отводить, в принципі, ми можемо відвести з поля, ми просто з поля виводимо за село Богданівка. Це лінія Богданівка, це село, яке ми контролюємо. Тому, коли нам кажуть, що там є дані, що в Петрівському всі хочуть відведення, звичайно, росіяни хочуть відведення. Росіяни хочуть відведення. Да. І вони в Петрівському через мирних мешканців, які під впливом пропаганди, вони тиснуть на українську владу і так далі. Погрожують. Річ йде о районі Петрівському, наскільки я розумію. Це саме населений пункт, а ми стоїмо біля, поруч там. А що касається нових міст, у них в планах вони оголошували, що в сірій зоні має опинитися десь приблизно 145 містечок українських. Називалися і Пєски, Широкіна, і інші об'єкти, і Старецьк. Там є ціла мапа так званої запланованої сірої зони, згідно мінських домовленостей. Нам має відійти Дебальцеве, буде повернуто, але чому його не повертають і чому не стоїть зараз питання в цьому поверненні. Але найголовніше, що розведення військ в зоні ОС вже було в 2016 році. Петро Олексійович Порошенко проводив. Він тоді хотів миру,
домовитись з росіянами. Росіяни підступно обдурили. Как сейчас хочет Зеленский? Да. І що зараз каже, наприклад, партія «Слуги народу», чому я до них апелюю? Тому що нема більше до кого. Це їхнє рішення, їх більшість. Вони кажуть, ми хочемо перевірити, чи не обдурять росіяни знову. Сьогодні мені таке сказала пані Ірина Верещук. Знаєте, мені здається, що досить перевіряти. Це шалений ризик, і вони готові на нього йти, сподіваючись, що буде мир. Але логіка має бути дуже проста. Якби росіяни хотіли миру, то вони б припинили би обстріли по всій лінії фронту. У нас, уявіть собі, там невеличкі ділянки по 100 метрів, там по 200 метрів не обстрілюються, да, як в Золотому. Або станиця Луганська, яка не обстрілювалася, до речі, більше півроку, там навіть більше року. Там не було таких серйозних обстрілів. І тут, а по всій іншій ділянці гатять з крупних калібрів. І у нас вчора був загиблий, 4 поранених. Я до чого кажу? До того, що навіть ті дистанції, на які зараз збираються відвести, декілька кілометрів, вони взагалі не грають ролі для артилерії. Тобто ви берете гаубицю, ви берете самоходну артилерійську установку і стріляєте, вона стріляє і на 10, і на 15 км понятно, може что бути. гарантии никакой нет. Но мы же понимаем, что разведение войск на Донбассе, да, и подписание формулы Штайнмайера в том числе было условием Российской Федерации для встречи в нормандском формате, о чем сейчас активно говорят. Я просто хочу про нормандский формат. Недавно в Германии Хайко Маас заявил о том, что нормандский формат в ближайшее время состоится. А в ближайшие недели. Давайте послушаем его. Ми активно працюємо, щоб підготуватися до саміту нормандського формату, який відбудеться протягом наступних тижнів. Домовленості, досягнуті в рамках мінського процесу, зараз втілюються, і ми хочемо використати цю динаміку. Вы помните, долгое время говорили, что Путин будет повышать ставки, и даже если состоится разведение, нормандский формат, возможно, не состоится. Так он все-таки состоится или нет, учитывая заявление Хайко Мааса? Ми не знаємо цього. А Песков казав ні. Все ще може помінятися. Тобто, може все помінятися. Давайте спочатку дочекаємося відведення. Давайте зрозуміємо, що ще Росія буде вимагати від Зеленського для нормандського формату. Бо ж знаєте, як на перемовинах, як в бізнесі, тобто тут немає з боку Російської Федерації жодної честі. И вони, якщо бачать, що йдуть на всі поступки. А давайте смоделируем. Собирается нормандский формат. Макрон, Меркель, Путин, Зеленский. Что будет предлагать Украина? Такі нормандські формати, такі формати, як нормандський, взагалі такі зустрічі, вони готуються заздалегідь, і всі рішення приймаються до. На самому нормандському форматі буде тільки легалізація цього рішення під камери. І все. Вони просто нам скажуть про те, що вони домовились. Якщо Зеленський не брав участі в цих домовленостях, то його просто змусять там підписати все те, що вони хочуть, про що Росія домовилася з Францією, Німеччиною. Це в тому випадку, якщо Україна не веде перемовини. Это то, о чем говорят, что может состоиться такой формат 3 против 1. В данном случае Путин, Меркель, Макрон против Зеленського. Запросто. Але найбільше мене лякає, що вони хочуть, і вже про це говорилося, провести зустріч 1 на 1 Зеленського з Путіним. А я не вірю, що артист, КВНщик, комік може переграти в таких перемовинах людину зі спецслужб, яка має за спиною досвід декількох воєн, масових вбивств, у якої абсолютно, знаєте, не холодні нерви, а вона абсолютно жорстока. Росія бомбила всі дитячі будинки, лікарні. Росія катувала на Донбасі українців, Росія вбила десятки тисяч в Грозному. Причому росіян же, там же, окрім чеченів, дуже багато, велика кількість росіян була. Там десятки тисяч дітей загинуло. Їм абсолютно наплювати. Тобто він як, знаєте, як холоднокровна тварина, як удав. А їй все одно, у неї немає емоцій. А у Зеленського є емоції, у нього є обіцянки. У Путіна немає ніяких обіцянок перед російськими виборцями. Він сьогодні сказав, він що хоче, та й диктує. Він там цар.
У Зеленського є передвиборчі обіцянки, є страхи, є відсутність досвіду в дипломатії. Зеленський не готовий боронити Україну своїм життям. Я цього не бачу. Недавно в партии «Голос» рассказали, как можно вернуть Донбасс и Крым. Есть вариант, о котором не говорят вслух, но он обсуждается время от времени, так сказал глава фракции «Голос». Послушаем, какой способ решения проблемы Крыма и Донбасса назвал Сергей Рахманин. Його не озвучують або з сорому, або зі страху. Він називається замороження конфлікту. Що це означає з точки зору стратегії, що означає з точки зору тактики? Це означає одну просту річ. Ми називаємо речі своїми іменами. Ми зараз не маємо можливості розв'язати це питання військовим шляхом, я пояснив чому. Ми зараз не маємо можливості розв'язати це питання дипломатичним шляхом, я пояснив чому. Ми можемо зупинитися для того, щоб зібратися з думками. І головне, ми для того, щоб повернути людей, я б дуже довго міг би говорити, на превеликий жаль, Нестор Іванович своєю промовою забрав у мене цей час. Що найменше, що маємо забрати, ми маємо повернути людей. Має бути державна програма повернення людей, які готові повернутися в Україну. Заморозить конфликт – это решение проблемы? Дивіться, ми не маємо взагалі виходити з питань інструментарію. Заморозить конфлікт, там, відбити Донбас, там, санкції. Ми маємо виходити з національних інтересів України. Які національні інтереси України? Це повернення Криму і Донбасу. Це раз. А як вернуть Крим і Донбас? Ой, почекайте, я ж йду до цього. Друге. Це збереження, в першу чергу, суверенітету України, територіальної цілісності, поновлення територіальної цілісності, а найголовніше – збереження взагалі нашої державності. Які стратегічні інтереси у Росії? Знищення України, повне знищення України. Чи шляхом, і вони тут використовують, тут від цього вони пляшуть в інструментарі. Чи це буде федералізація, чи це буде військова кампанія більш потужна, чи це буде розподіл України там на якісь невеличкі клаптики там. Це, розумієте, вони готові будь-якими методами працювати. Так, у нас, тобто у них, а от тут і питання, а який наш інструментарій? Де наша консолідована позиція? Що ми хочемо? Мир, Зеленський каже. Окей, ви готові йти на мир, якщо розвалиться Україна? І ви готові йти на мир, наприклад, якщо Україна буде приєднана до розвернута, відмовиться від Європейської асоціації, від НАТО, а буде повертатися до Росії, до його політичного впливу і в результаті вступить в нову союзну державу, про створення якої оголосив Путін? Я не готовий, тому що я розумію, що це означає нищення української нації, мови, що Росія – це диктатура, що фактично ми будемо жити в безправній неправовій державі, де будь-яку людину можна катувати, вбивати, як зараз відбувається в Росії, до речі. И в Крыму. И в Крыму. Об этом сегодня, кстати, заявил Мустафа Джемилев. Сегодня в Киеве прошел саммит свободы, и там Мустафа Джемилев объяснил, почему оккупанты совершают давление и репрессии в отношении крымских татар. Его послушаем и продолжим. Причину особой враждебности и ненависти к оккупантам к коренному народу понять очень нетрудно, потому что этот народ на 99,5%, это точные данные, полностью бойкотировал российский так называемый референдум о присоединении Крыма, продолжает в основной своей массе бойкотировать все их мероприятия, так называемые выборы, всем своим поведением демонстрируют, что они являются гражданами Российской Федерации, что эти люди, пришедшие сюда, не временные, оказывают активную помощь всем семьям репрессированных, независимо от их национальности и вероисповедания. Президент Всемирного конгресса крымских татар и председатель Меджлиса Рифат Чубаров назвал количество фактов нарушения прав человека в отношении крымских татар в оккупированном Крыму. Давайте его послушаем. Вот из 80 обысков 62 совершены в отношении крымских татар за 9 месяцев этого года. 126 задержаний, из них 113 в отношении крымских татар. 169 допросов,
бесед, опросов, из них 115 против крымских татар. Я говорил о том, что за 9 месяцев было 282 решения об арестах. Из них 69 было новых арестов. При этом вот из этих 282 арестов 196 против крымских татар. Ну, вот такие цифры, к сожалению. Что касается инструментария, есть у нас инструмент я ж вам защиты? говорю, так от тепер треба поставити, я перейшов на російську, але повернусь на українську, треба поставити собі питання. В Криму мир. Ми хочемо такого миру? Я точно ні. Я точно не хочу. Там мир, там не стріляють, там немає гармат, там немає окопів. Ну, там не мир, а там гибридная война, можно сказать. Я б сказав, що там диктаторський режим, і там відбуваються репресії. Поки що без Там не масових стреляют, но вбивств. могут похитить. Я тобі скажу, там і всьо. стріляють, тому що там гинуть люди. Там знаходять загиблих громадян України, кримських татар. От. Тепер от питання, яким чином ми хочемо і можемо, наприклад, зупинити Російську Федерацію в її політичних інтересах і відстояти свої інтереси. Ну, в першу чергу, це розвиток армії, поглиблення співпраці зі Сполученими Штатами Америки і Європою. Чи ми досягаємо цього? Ну, і головне, не сваритися з ними. Зараз відбувається імпічмент Трампа. Ми бачили зараз стенограму Тейлора щодо того, що він просив, звертався до пана Єрмака і Новікова не проводити репресії проти Петра Порошенка, а займатися розбудовою України і захистом від агресії. На що ті показали Тейлору фотографії і сказали, ось Порошенко винен, ось загинули їхні члени родини, якісь брати. До речі, ще потреба поставити питання, де вони як загинули, що це за обставини. Вони як цивільні загинули, чи як військові загинули, чи вони були в цей момент на окупованій території, чи вони були в цей момент на українській території, де окуповані. Тобто це питання треба ще юридичного статусу цих загиблих дати. Так от, тобто, а чому я кажу про це? Тому що зараз фактично пан Єрмак, пан Новіков, от Тейлор підтверджує це, вони фактично на наших іноземних партнерів ретранслюють наративи Кремля, що у нас є громадянський конфлікт, що у нас є війна. Винуватий Порошенко, не російська агресія. Вони не згадують, що це Путін почав війну, що це Путін стріляв. Це ж не український солдат прийшов їх вбивати, Ну, вот смотрите, правильно? иностранные партнеры, что касается иностранных партнеров, некоторое время назад, помните, президент Чехии Милош Земан принимал на официальном мероприятии маргинальные, я сказала, структуры из оккупированного Крыма и представителей якобы крымских татар на официальном мероприятии и тем самым якобы признал оккупацию Крыма. Сегодня появилась новость, что Милош Земан отказался от этого и заявил, что не приглашал на официальное мероприятие крымских коллаборантов. Просто его послушаем и продолжим. Ну, він старенький вже. Президент Чехії Мілош Земан заявив, що не запрошував прокремлівських кримських татар на офіційний прийом з нагоди 101-го ювілею виникнення самостійної Чехословаччини, який відбувся у Празькому граді 28 жовтня. Про це повідомляє чеське видання «Лідове новини». Земан заявив у четвер на телебаченні, що запрошення були адресовані представникам русинів, а ті привели з собою замість членів сім'ї кримських татар, які почали стверджувати, що президент запросив їх, сказав Земан. От, Вот я знаете, що хотів вам сказати. що- Мілош Земан народився в 44-му році. Тобто він літня дуже людина, йому 75 років. І до нього є там певне ставлення до його заяв і з боку навіть чеських ЗМІ. От просто відкрите, почитайте, що вони пишуть. Я не хочу коментувати чужого президента. Я думаю, що його радники йому пояснили, що його заява, мало кажучи, шкодить національним інтересам Чехії, дипломатії, що вона є контроверсійною, і тому він зробив відступ тактичний. Просто интересна сама отмазка. Он говорит, я не хотел звать крымских татар, я хотел звать русинов, учитывая, Знаете, что я русинский стосовно- вопрос считается политпроектом, который финансируется для дестабилизации Закарпаття Кремлем. Я стосовно президента, мені дуже розсмішило, мило в хорошому сенсі розсмішило, як ви використовуєте слово «отмазка» стосовно президента іншої держави.
Добре, це я б назвав би це тактичний відступ. Я вам скажу так. Президент Земан веде дуже специфічну політику. Я б сказав, що вона достатньо проросійська. Його заява неприйнятна, але і сварити цього дідусика і казати, що він дуже хвора людина в плані здоров'я, не голови, маю на увазі, не психічно, щоб мене неправильно не сприйняли, а здоров'я. Хай вже сказав, вибачився. Да, Щось він знайшов русинів десь. Я просто хочу вернуться к первой теме, которую мы начали с вами обсуждать, что касается к Джемилеву, Мустафа Джемилеву. Хочу подключить к нашей беседе сейчас на прямой связи. Он с нами, лидер крымских татар. Мустафа Ага, селям алейкум. Мустафа Ага, ну что ж, вот Милош Земан сегодня отказался от своих слов, сказал, что я не приглашал крымских татар на официальное мероприятие, а приглашал представителей русинов. Вот как вы восприняли эту новость? Что это значит? Что произошло с Земаном? С Земаном ничего не произошло. То значит, что он работает россиян. Они светились, они попали вот эту группировку. Я еще раньше говорил, что вряд ли Земан знает, что такое там крымских людей. И просто для россиян это должна была картинка. Вот президент Чехии принимает людей из числа крымских татар, которые считают Крым российским. Ну, это одно. А во-вторых, сам Земан вообще-то тут, конечно, лукавит. Он все время, это уже не первое выступление, высказывание о том, что, дескать, надо смириться, что уже Крым не вернешь, и что лучше Украину, может быть, выторговать в России что-то в обмен на Крым. Я помню еще, когда после этого заявления там в Праге появились билборды с такими текстами, мой портрет там, где когда Чехословакия была оккупирована, я протестовал и получил предыдущее. Сейчас моя земля оккупирована, а президент Земан призывает смириться с оккупацией. И это было в центральных местах Праги. Такая была реакция самого, собственно говоря, демократического человеческого общества. Ну, время от времени, он вообще-то любимый с Путиным, скажем, почти все европейские страны бойкотировали там его парады, а Земан ездил. И вообще его на выборах президент мощную поддержку оказывал Путин. Очень в целом он довольно-таки путинский человек. А, видимо, вот эти вот заявления, что я не приглашал, я не в курсе, это уже он оправдывается перед чешским обществом. Потому что после того, что вот появились в интернете фотографии, и высказывания, потому что Крым российский, просто чешские разные агентства, сайты меня выгадали вопросами, как вы прокомментируете с этим причем резким выражением в адрес своего президента. Мустафа Джемилев, лидер крымско-татарского народа, был с нами на прямой связи по телефону. И возвращаясь к теме, которую мы начали с вами обсуждать, возвращаясь к теме Гаагского суда, ЛНЗРК прокомментировала решение суда. Давайте ее послушаем. Це перше в історії, коли вони будуть за це відповідати. Яким чином? Вони будуть відповідати в суді по всім фактам і по всім нашим звинуваченням, які представлені в українському меморандумі, включаючи MH17. Это впервые в истории, когда они будут отвечать, заявила Зеркаль. Ну, я так розумію, це вже йде про, там декілька претензій було, і це вже йдеться мова про злочини Російської Федерації, про звинувачення Російської Федерації в тероризмі. Тут є певна пастка, і я розмовляв на цю тему з міжнародниками. Річ у тім, що ми звинувачуємо Росію в спонсоруванні тероризму, в організації тероризму. І це серйозна проблема, тому що законом у нас визнана війна, є розуміння, що є російська агресія, це війна.
з точки зору міжнародного права. І якщо ми звинувачуємо Росію в тероризмі, а не у війні, не в те, що це означає, що всі витрати на окуповані території лягають на Україну. Тому що згідно міжнародного права, саме якщо там тероризм, тоді це лягає на країну, де відбувається терористична атака. А якщо там війна і окупація, то це має лягати на Росію. Спасибо. І тут пані Дзеркаль нас, можливо, заганяє в пастку. Мирослав Гай, керівник благодійної організації «Фонд Мир і Ко», був з нами. Спасибо вам большое, дуже дякую. А мы завершаем этот блог. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает новости. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Корушкинч. На Ліберті Саміт обговорили ситуацію в Криму.